У Бельгії у зоопарку міста Мелехен карликове шимпанзе Бонобо показала своє новонароджене малятко. Побачити обличчя мавпиняти вдалося тільки зараз, у перший тиждень після народження, а мати його ретельно ховала від чужих. Дитинча поки що без імені. Його виберуть відвідувачі зоопарку. Це будуть традиційні імена для Конго, яка є батьківщиною виду. Бонобо – зникаючий вид. У Мехелені це вже друге маля шимпанзе за рік, тож у зоопарку це вважають хорошим знаком.